з такої от мідної заготовки на токарному верстаті робиться сама турка. До початку повномасштабної війни у Слов'янсько-Донецької області працював цех з виробництва кавових турок підприємця Андрія Сторчая. У кращі часи, розповідає чоловік, виготовляли до 4 тисяч мідних турок на місяць, об'ємом від 200 до 750 мілілітрів. Були найбільшими постачальниками цієї продукції в Україні, але війна усе змінила. Побачивши, що це повномасштабна війна, от, і зрозумів тоді для себе, от, що просто мій вироб, який я виробляю, це турка мідна. Це, мабуть, останнє буде, що буде людям просто потрібно зараз. І я думаю, що я все-таки, мабуть, закрию підприємство. І я закрив заради безпеки, в принципі, і себе, і працівників також. Ну, тобто я знав, що треба буде евакуюватися. От я в цьому був впевнений. За словами Андрія, після закриття підприємства дружину і доньку відправив у Європу, а сам залишився у Слов'янську. Двічі ходив до військкомату, не взяли через стан здоров'я. Маючи власний автомобіль, допомагав евакуювати людей на Хмельниччину. Згодом тимчасово оселився у Дунаївцях. За цех спочатку навіть не думав. За цех подумав вже, мабуть, в середині літа. Я вже подумав за те, що все-таки треба і цех сюди вивозити, от, і треба починати працювати. Познайомився тут з багатьма дуже класними людьми і зрозумів, що, в принципі, це місце, де я хотів би перечекати цей такий скрутний час для нас. Вимушений переселенець самостійно перевіз на Хмельниччину власний цех. На запитання, чому не скористався державною програмою релокації підприємств, відповідає. Просто тому, що в мене була можливість самому це зробити. І я прекрасно знаю, що державі зараз і так дуже скрутно, бо не все перевіз, там залишилось дуже багато всього, там залишилось найважче обладнання, це як токарні верстати. Але я їх знайшов тут, тобто я перевіз лише таке, без чого я взагалі не можу працювати, самі оснастки, там, тобто форми, малюнки. Разом з Андрієм переїхав один з його працівників – Максим. Іншого найняв вже на місці. Володимир з родиною евакуювався з Херсонської області. Розповідає, раніше працював на круїзному лайнері барменом. Наразі освоїв роботу на токарному верстаті. Тут в кожного є свої операції. Десь одна чверть, може трошки більше операцій на мені. Турка складається з двох частин. Цю частину робить Андрій. Верхню частину, частину роблю я, викатую, потім підрізаю, я потім все це збираю, то буде потім видно, як це збирається. Ну і потім турка ще йде на інші процеси. У воєнний період підприємство, каже бізнесмен, втратило частину постачальників та покупців. Наразі справи потрохи налагоджуються. Кавовими турками з тризубом зацікавилися і в Європі. Спочатку це були дзвінки просто від тих, там, хто хотів почати працювати тут так само в Україні, а потім вже десь наприкінці літа почали дзвінки з Польщі, з Германії. Почали зі мною зв'язуватись, щоб продавати нашу продукцію там. Наталія Поляниця, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.